Сезон відпусток 2021 не за горами. І попри те, що у світі ще триває пандемія коронавірусу, все більше країн відкривають свої кордони для українців. Ну, а чи планують закарпатці відпочинок цього літа? Зараз поцікавимось. Ну, поки що маленьку дитину не планую. Ну, цей рік точно. В Одесу там, на море. Ні, тому що в мене відпустки немає. Взагалі немає? Взагалі немає. А ви як відпочиваєте? Отак, на роботі і вдома. Не планируємо. Тому що бізнес перекрили нам, у нас ресторанний бізнес, так що не відклались ми. Звісно, планую. А як, якщо не секрет? На море, в Херсон, поїхати, відпочити, а як ще відпочивають люди? Не планую, дякую. А чому? Роблю ремонт вдома. Тож, як бачимо, на питання про літній відпочинок закарпатці відповідають по-різному. В кожного свої проблеми і турботи. Та є одна, яка й до сьогодні об'єднує нас всіх – пандемія коронавірусу. І економічна криза спричинена нею. Ще торік українці не ризикували виїжджати за кордон, боялись звідти привезти недугу. Ну, а сьогодні для наших громадян відкриті 107 країн світу. Нещодавно в'їзд для українських мандрівників дозволили Греція, Кіпр і Сейшельські острови. Про це на брифінгу повідомляв міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ми поцікавились у закарпатців, як наразі вони ставляться до відпочинку за кордоном. Якщо маєте гроші, не страшно. Якщо маєте золоту карту Gold, і пішли хоч куди. Яка різниця? Не боюся нічого в цьому житті вже. Абсолютно. Не хочу їхати туди. Зараз такі всякі болезні, що страшно туди їхати. Лучше вже тут, бо там потім ще й не лічать. Ні, не боюся. Минулого року відпочивала в вересні, як тільки відкрилися, їздили в Єгипет. Все класно. Ну, як вам сказати, я взагалі много де була, але зараз би не поїхала. Ну, звісно, з ковідом. В будь-якому випадку треба там документи відповідальні робити. Я проти прививки, наприклад. Ну, а про документи, зокрема паспорт вакцинації, або, іншими словами, ковідний сертифікат, дивіться вже у наступних випусках. З'ясуємо, що це таке, для чого він потрібен, і чи справді без відповідного цінного паперу українців за кордон не пустять. А може і просто в громадські місця. Далі більше. Стежте за МСтудіо.